У місцевому котельнянському клубі гаряче. Тут черговий раунд сільських зборів. Люди дискутують не вперше. Група компаній «Вітагро» співпрацює з місцевим кооперативом «Зоря» більше року. Більшість селян уклали угоди з компанією. Є й такі, що вагаються. Щоб вона пропрацювала тут декілька років, ми побачили б, як вони хазяйнують, як вони ставляться до соціальної сфери, взагалі до всіх працівників, як вони заробітну плату платять. А тоді я готова підписати з ними договір. Причина такої невпевненості – люди останнім часом не бачили зарплатні та розрахунків за земельні наділи. Тому страх пайовиків залишився. Цим вміло користуються спритники, яким на руку, аби село не розвивалося. Маніпулює тими, що вагаються, і сільський голова через бажання власної наживи. І сьогодні треба, щоб з нами поступили по-людськи. І давайте не будемо сваритися. Сільський голова перспективи розвитку котелянки при співпраці з групою компанії «Вітагро» вперто не бачить. Допомогу інвестора категорично відкидає. Було проведено багато роботи і без інвесторів. І сьогодні за кошти, можна сказати, батьківського комітету проводимо ремонти, за кошти сільського голови, з бюджету виділяємо, які кошти є. Реальну картину підтримки села аграрною компанією розказують жителі. Школі ж вікна поставили всі, садок виділили цього. Це ж зразу перед тоді ж дали і в садик, по-моєму, постільне бельо подали. На школи всі вікна пластики поставили. Зараз на сьогоднішній день кошти вкладені в обробдовий будинок. Як компанія вкладає кошти в соціальну сферу зараз, і це школа, і це лікарня. І це обрядовий будинок, який стояв вже десятиріччями. В школу вклали 30 тисяч. Котелянці розказують, вперту та принципову точку зору сільського голови не розуміють. Адже покровительство хорошого інвестора – це знахідка для віддалених сіл. Закидають Володимиру Левчуку і недбалість у роботі. Голова сільський, він 2 дні робив тому колгоспі, і з них більше вкрав. І настрає людей проти. Коли люди зараз задоволені і робітою, і заробітною платою, і робота в них є, і є відпуск, і є все. За рік співпраці з аграрною компанією тут збільшили врожаї зернових у 2,5 рази. Зараз тут збирають кукурудзу. Місцева зерносушарка приймає за добу 150 тонн зерна. На процентів 20-30 врожайність у нас по СВК більша. Порівняно з тим роком. Робота в «Зорі» після співпраці з групою компанії «Вітагро» закипіла з новою силою. Місцеві трудівники мають стабільні заробітки, повноцінну зайнятість, а головне – впевненість в завтрашньому дні. Після розпадів колгоспів та зледеного застою господарства працівники радіють новим перспективам. Я за 6 місяців заробив 680 гривнів. Один раз на тракторі робив. Отакий в мене був заробіток. 3200 отримав за місяць. Це непогана зарплата для одного чоловіка. Аграрна компанія, яка хтось заключив і з нею на земельні паї договора, отримав 4%. Людина отримала 50 кілограмів цукру, 50 кілограмів муки і 7,5 центнерів пшениці. Я рахую, що це дуже-дуже нормально. В нас по району, в Полонському, дають 3%. Більшість селян без вагань довірилися надійним господарям. Вони бачать майбутній розвиток котелянки із групою компаній «Вітагро» як надійним соціальним партнером.